За день виборів, 25 травня, правоохоронці відкрили понад 2000 кримінальних проваджень і вже розпочали досудові розслідування справ. Про це повідомляє Генеральна прокуратура України. Найсуттєвіші правопорушення зафіксували на сході України. Там місцевим окружним комісіям не давали працювати озброєні бойовики, які залякували людей автоматами та зривали вибори. У Донецькій області представників так званої Донецької Народної Республіки підозрюють у викраденні печаток та списків виборців на 7 виборчих дільницях. Правоохоронці розслідують і знищення скриньок для голосування на виборчій дільниці у селищі Металіст. На Луганщині також було неспокійно. Невідомі увірвалися до квартири голови дільничної виборчої комісії у Слов'яно-Сербському районі. Погрожуючи зброєю, викрали бланки посвідчень, запрошення на вибори та 5 печаток виборчкомів. В результаті під час волевиявлення людей 5 виборчих комісій району не працювали. Та попри усі правопорушення, в Генеральній прокуратурі вважають, що вибори 2014 стали найдемократичнішими у новітній історії України. Перше, під час волевиявлення органи прокуратури не отримали жодної скарги на застосування адмінресурсу, кажуть в ГПУ.